Я тобі гарантую, що й багато класних емоцій. Безмежна кількість кохання та турботи. Скажи, пожалуйста, ти одружишся зі мною? Так! На цьому відео Яна Халамандра з Кам'янця-Подільського приймає пропозицію руки і серця від Віки Обламської. Я взагалі цього не очікувала. Якби я, можливо, очікувала щось, то я би якось морально підготувалася, і в мене би не була така криклива реакція, бо я просто, якщо чесно, була шокована. І я була дуже щаслива від того, що все сталося саме так, як я Віку про це просила. В Україні закону про шлюб між одностатевими партнерами немає, говорить юристка Анастасія Площинська. Є стаття 51 Конституції України, яка говорить нам про те, що в Україні шлюб ґрунтується на вільній згоді, вказано чоловіка та жінки. Немає будь-яких зазначень щодо жінки та жінки, чоловіка чи чоловіка. У тому, що в Україні з'явиться закон, який регулюватиме одностатеві стосунки, Віка Обламська каже, не сумнівається. Ми настільки щиро віримо в те, що він буде прийнятий, що попри всі негаразди, ми залишаємось тут, в нашій країні, підтримуємо наші Збройні Сили, підтримуємо економіку нашої держави, продовжуємо жити і розвиватися саме в Україні. Під час воєнного стану вносити зміни до Конституції України заборонено. Питання ж щодо узаконення одностатевих стосунків, каже юристка Анастасія Площинська, в державі порушувалося неодноразово. У березні цього року законопроєкт про інститут реєстрованих партнерств, націлений, зокрема, на протидію дискримінації людей за орієнтацією, знайшов як схвалення, так і обурення в суспільстві. Петиція за реєстровані партнерства для одностатевих і різностатевих пар зібрала 25 573 голоси з 25 тисяч необхідних. Петицію проти реєстрації одностатевих шлюбів підтримали 26 852 людини. З точки зору міжнародного законодавства, і в тому числі Стамбульської конвенції, конвенції, які на рівні міжнародному забезпечують протидію дискримінації. Також практики Європейського суду з прав людини все ж таки не повинно бути обмежені для людей, які проживають однією сім'єю, незалежно від статі і від їхньої сексуальної орієнтації. Віка Обламська і Яна Халамандра разом живуть 5 років. Узаконити стосунки, розповіла Віка, хоче, щоб її партнерка за будь-яких обставин не була обмежена в правах і могла бути поряд. Ми не просимо шлюбу, ми не просимо, щоб нас в церквах вінчали, чи ще щось. Ми просимо мати можливість бути один одному не ніким. Віці розповіла, подобається дарувати людям емоції, вона веде свята. Яна переганяє автомобілі за кордоном, любить швидкість. Дуже хочу потрапити в академію Формули-1, ганяти на машинках. І це треба робити бігом, поки я молода, щоб я вспіла все, що треба. Разом пара мріє жити в мирній Україні. Хочеться, щоб закінчилась війна, саме більше. Ярослава Антошевська, Алла Самойленко, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Суспільне новини, Хмельниччина.